Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднили інформацію про використання космічного апарату ICEYE, що був придбаний за пожертви українців для виявлення цілей захисту держави впродовж майже двох років. Specialists of the Defense Intelligence of Ukraine have been using the ICEYE spacecraft that was purchased due to Ukrainians' donations to detect enemy targets and protect the state for almost 2 years.